У великій залі обласної філармонії лунають східні мотиви. На сцені академічний симфонічний оркестр і хор. За пультом – композитор і диригент із Австрії Олександр Рахбарі. Він записує прем'єри двох опер, до яких написав музику. Ці два твори, які вони зараз записують, є унікальні. Один раз тільки в світі створені. На слова Гете. Гете написав на східну тематику твір, який називається «Західно-східний диван». Це пов'язано з перською культурою, східною культурою. І на цей твір жоден композитор не писав музики. Другий твір, який вони записуватимуть, це буде про пророка Авраама. Це теж виняток. Також жоден композитор до постаті Авраама Старого Завіту з Біблії ніколи не звертався. Гобоїст академічного симфонічного оркестру Ігор Брахніцький каже, працювати з композитором з Австрії цікаво. По-перше, що мене вразило, що він працює на пам'ять, без партітури, пам'ятає все, що є партітури, кожні голоса, досить відповідально перед ним якби виконувати, як і на репетиції. Репетиції практично як концерт, кожен раз. Хмельницький академічний муніципальний камерний хор у такому форматі працює вперше, каже його директор Ігор Цмур. Його музика не є звичайна і не є така, як наспівного характеру, яку ми звикли виконувати. Тому його музика насичена колоритом турецьких східних казок, східних лейтмотивів, тому це є, безперечно, дуже цікаво. Навіть той факт, що він був асистентом легендарного Герберта фон Караяна в Берлінській філармонії у молоді роки, 2 роки, та? І той факт, що він очолював один з кращих симфонічних оркестрів світу, Брюссельську філармонію, як головний диригент 12 років, це багато про що говорить. У Хмельницькій обласній філармонії композитор із Австрії Олександр Рахбарі з оркестром зіграв концерт Петра Чайковського. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.